Після реконструкції приміщень та встановлення новітнього обладнання тут створені усі умови для первинного обстеження пацієнтів. На реалізацію цього проекту з Державного фонду розвитку був виділений 1 770 000 гривень і близько 128 000 гривень з районного бюджету. Капітальний ремонт в приймальному відділенні розпочали у листопаді місяці і завершили у грудні, кінець грудня. Фінансування даного проекту було виділені кошти 1 770 000 з Державного фонду розвитку і 10% з районного бюджету. Було виділено 200 000, з яких використано 128 000, 72 000 повернулися у районний бюджет. Головний лікар Виноградівської ЦРЛ каже, що приймальне відділення давно потребувало проведення капітального ремонту та оснащення новим медичним устаткуванням. Палата для прийому пацієнтів та санвузол наразі відповідають високому рівню. Замінили основи та покриття підлоги, мережу водопостачання, каналізації, опалення та електропостачання. У приміщеннях змонтували енергоефективне освітлення, облаштували сучасні сантехнічні прилади, замінили старі перегородки на газобетонні блоки, встановили нові двері та здійснили внутрішнє оздоблення приміщень, придбали і необхідну медичну апаратуру. Я працюю головним лікарем з 2009 року. На початку моєї роботи, звичайно, що набагато більше підприємців долучалися для допомоги у проведенні ремонтів, у закупівлі обладнання у районну лікарню. На сьогодні набагато менше, але якщо звертаюся до підприємців, то вони допомагають. Окрім приймального відділення, у Виноградівській лікарні ще багато відділень та корпусів, які потребують капітальних ремонтів і значних видатків. Деякі з них вже мають кошторисну технічну документацію, і медики чекають на фінансування з районного бюджету. На сьогоднішній день потребують капітального ремонту дитяче відділення номер 1, гінекологічне відділення, один із лор офтальмологічний пост хірургічного відділення, так можу сказати, тому що хірургічне відділення відремонтовано, а один із постів не ремонтувався і потребує капітального ремонту. На сьогодні ми клопотали перед районною радою про виділення коштів хоча б для проведення поточного ремонту, тому що дах на будівлі протікав і дуже багато пошкоджено стіни і потолки у лор-офтальмологічному відділенні. Робота медиків щойно оновленого відділення є чи не найважчою у медичній установі. І вони, зізнаються їхні колеги, як ніхто інший, заслуговують на те, щоб працювати у комфортних умовах.